який із годинників обласного центру показує правильний час і температуру повітря. З'ясувати це взялася наша знімальна група. У 90-ті роки минулого століття на 40-му кварталі розпочалось будівництво так званого будинку правосуддя. Незабаром його здадуть в експлуатацію, він буде мати вже свого власника. На ньому є і оригінальний годинник, щоправда, він поки що йде не за київським часом. Будинок правосуддя планують ввести в експлуатацію 19 грудня. На його фасаді встановили і зробили пробний запуск оригінального годинника. Анатолій Пахолюк, суддя-спікер Луцького міськрайонного суду, впевнений, що він незабаром буде показувати точний час. На мою думку, він відрізняється тим, що це він знаходиться, мабуть, на офіційній будівлі. Мало годинників таких, що йдуть великих, таких, ну, я не бачу, не пригадую, де то ще на будівлі офіційні такі будуть такі годинники. Мешканці мікрорайону радіють, що у Довгобуду з'явиться власники. Років 20 не будувався. Дякувати Богу, що вже гарно виглядає. Може, якраз вже заселять, буде тут у нас новий мікрорайон, буде щось обновка якась, будуть більше людей, трошки інфраструктуру поправлять. Помітили і годинник є, і все. Дякувати Богу. Ну, чи правда, він поки що йде? Не... Ну, нічого, направлять. Ми надіємося завжди українці на ліпше. У центрі міста два годинники. Один на театральному майдані, інший навпроти на проспекті Волі. Час і температуру повітря показують різні. 16:34. 21:11. 16:29. 0:02. 0. Неправильно. Неправильно. Ну, не тільки ж години, ще й температура неправильно показує. А там воно більш зверху, а тут знизу. 16:40 тут, а там я не бачу. 16:35, Валя. А тепер ще по температурі. Де? Ти дивись сюди. Плюс 2. 2 писало. Мені здається, 2 писало там. Температура однакова. Ні, а що там пише? Ні, я вже не... 0, а тут 2. А там 0 писало? Так. Сліпа. Таке може бути, що в цьому житті просто всім все рівно. Ніхто не контролює час. Але люди йдуть спізнюються. Коли неправильно години показує, багато людей можуть вчасно не спіти, куди їм треба реально.